Добрий вечір. До вашої уваги факти з головними подіями дня. Дякую, що ви з нами. Роман Насіров сьогодні вперше після звільнення ходив на допит до НАБУ. Тривало його спілкування зі слідчими понад 6 годин. Після допиту відсторонений головний податківець спілкувався з журналістами. Хизувався електронним браслетом та запевняв, що не знає, звідки його дружина та тесть знайшли гроші на заставу. А ще переконував, що немає жодного громадянства, крім українського. Хоча прокурори НАБУ мають іншу інформацію. Роман Насіров приїхав на допит біля опівдня. Виглядав дещо бадьоріше та впевненіше, ніж учора біля Лук'янівського СІЗО. Про походження 100 мільйонів гривень застави, які внесли дружина та тесть, Насіров мовчить. А от електронним браслетом похизувався. Його він тепер мусить носити на нозі. Іменний, персонально на мене, скажу, можуть зателефонувати. Найкраща річ, щоб не було навіть запитань, в будь-який час, в будь-який момент телефонують. Я відповідаю, якщо там не в душі або щось десь, завжди зі мною тепер. Та, схоже, від неприємного питання про гроші для виходу на волю Роману Насірову не втекти. Держфінмоніторинг уже проводить перевірку. Що ж до теперішніх умов перебування відстороненого податківця, він не має права виїжджати за межі столиці та зобов'язаний приходити на допити до НАБУ за першою вимогою. У випадку, якщо згідно КПК підозрюваний порушить хоча б одну з умов, з обов'язків, які покладені судом, застава ця звертається в дохід держави. Якщо запобіжний захід припиняє свою дію, то згідно КПК і підозрюваний не порушив жодного разу викладених умов, вказана застава повинна бути йому повернута. Ближче до 6-ї вечора Насіров вийшов із НАБУ, вкотре запевнив, що справно ходитиме на всі допити і нікуди не тікатиме. Адже паспорти у нього забрали, від іноземного громадянства відхрещується. Це маячня, всі паспорти були, наскільки я знаю, з'яти під час обшуків. Та прокурори говорять протилежне. Наразі встановлюють наявність угорського громадянства. Уже отримали офіційне підтвердження із британського посольства про видачу паспорта і вимагають його здати. Щодо іноземного паспорту Британії, на даний час він є незданим. Нам ще також треба додаткові заходи вживати, відповідно, щоб пан Насіров не зміг, скажімо, уникнути кримінальної відповідальності шляхом зникнення. Правоохоронці підозрюють колишнього голову ДФС у сприянні газовим оборудкам Онищенка. Мовляв, Насіров відтерміновував сплату ренти для компанії нинішнього депутата-втікача. Відтак держава зазнала збитків майже на 2 мільярди гривень. За це посадовцю загрожує до 6 років тюрми. Петро Кузик, Дмитро Полонський, факти ICTV. Стало відомо, скільки саме грошей вніс екс-керівник Укрспецекспорту Сергій Бондарчук, аби опинитися на свободі. Сума застави склала 75 тисяч фунтів стерлінгів. Це майже 2,5 мільйони гривень. Утримання його під варту у столиці Великобританії тривало лише добу. Нагадаю, про затримання Бондарчука на своїй сторінці у Фейсбук написав генпрокурор Юрій Луценко. Остаточну крапку у справі видачі Сергія Бондарчука Україні має поставити Королівський суд. Слухання призначили на 24 березня. У генпрокуратурі кажуть, що озброїли британських партнерів переконливими аргументами для видачі правопорушника. Українські правоохоронці звинувачують Сергія Бондарчука у розкраданні державного майна на 7,5 мільйонів доларів, коли він очолював «Укрспецекспорт» з 2005 по 2010 рік. Тоді він отримав від президента Віктора Ющенка звання Героя України. З червня 2015 року його розшукував Інтерпол. Сам підозрюваний заявляє, що обвинувачування проти нього сфальсифіковані. І торік Бондарчук попросив у Лондоні політичний притулок. Єврокомісія закликала Київ не зволікати з створенням прозорого енергорегулятора. В листі звернені до українського президента і прем'єра зазначили, необхідно якнайшвидше прийняти законопроект. Тоді Європа зможе виділити Україні наступний транш макрофінансової допомоги на суму 600 мільйонів євро. Експерти Єврокомісії проаналізували роботу енергетичного регулятора, зауважили, що методологія ціноутворення та розрахунку оплати за опалення електроенергії не відповідають європейській практиці. Необхідні нові підходи та незалежні професійні спеціалісти, яким би довіряло населення. Адже надійний енергетичний регулятор ще й допоможе залучити необхідні Україні інвестиції. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрівся із канцлером Німеччини Ангелою Меркель у Вашингтоні. Одна з головних тем переговорів – трансатлантична торгівля. З цією метою пані Меркель у Вашингтоні супроводжують керівники великих німецьких компаній, зокрема Siemens та BMW. Лідери США і Німеччини говорили про майбутнє НАТО. Трамп пообіцяв підтримку союзникам. Ситуація в Україні також серед переговорів у Білому домі. Американський президент зазначив, що цінує зусилля Німеччини у врегулюванні конфлікту на Донбасі. Та зазначив, що необхідно разом боротися за мир у світі.
Близька дружба між США та Німеччиною базується на спільних цінностях. Ми поважаємо права людини, ми дотримуємося верховенства права і прагнемо миру між націями. Наш альянс – це основа для багатообіцяючого майбутнього всього світу. Внаслідок підриву на саморобному вибуховому пристрої загинув військовослужбовець, ще один поранений. Військовий загинув на розтяжці поблизу Кримського Луганської області. А від опівночі бойовики 60 разів обстріляли позиції українських військ. Поблизу Авдіївки у другій половині дня найманці різко збільшили використання важкого озброєння, танків та мінометів. Декілька снарядів знову потрапили у старий район містечка. Артилерію 122-го калібру проросійські найманці вели вогонь по Лебединському, Широкиному, Гнутовому, Водяному, Луганському. І сьогодні ж бойовики обстрілювали стару частину Авдіївки. У Львові в школі під час навчання обвалилася частина сходів. Хоча на той момент саме була перерва, на щастя, ніхто не постраждав. Але далі продовжувати навчальний рік школярів в цьому приміщенні не можуть. Тож з понеділка навчатимуться в інших закладах. Хто не догледів, що сходи в аварійному стані? Далі в сюжеті. Я йшов, і 10 метрів від тих сходів, і ми йдемо, і тут з моїми друзями, і тут обвалюється, все в диму, все в каменях. І ми зразу втікли, бо боялися, мене трусились ноги. Що тут сталося? Думали, що школа розвалюється. Якщо б ще ми на 3 секунди скорше пішли, нас би придавили цією балкою 500-кілограмовою. Обвалилася частина сходів між другим і третім поверхами напередодні об 11 ранку під час перерви. Постраждалих немає, але переляк отримали чи не всі школярі. Вчителі кажуть, тріск тут чули давно і навіть керівництво попереджали. У нас ходили, перевіряли, в нас писали навіть акти. Тобто реально ми знали про те, що є така ситуація, але то не від нас залежало. Бачите, зараз має бути фінансування. Ну, є так, як є. Сьогодні навчання у школі скасували. Та з понеділка усі майже 700 учнів ходитимуть до інших навчальних закладів. Вчитимуться у дві зміни. Організований навчально-виховний процес на базі тих шкіл, які знаходяться поруч. Це є середня школа номер 33 міста Львова, Львівська правнича гімназія, Львівський технологічний ліцей, а також центр дитячої та юнацької творчості залізничного району. Нині у 44-й школі працює експертна комісія. Інженери оцінюють стан сходової клітки, аби встановити причини руйнування і наскільки масштабним повинен бути ремонт. Можливо, там, де стався обвал, ми будемо монтувати нову сходову клітку. Це десь близько до біля 3 мільйонів гривень. Але буде детальніше вивчено, тому що там треба розбирати конструкції. Ремонтуватимуть усе 3-4 місяці. Тому до рідної школи учні повернуться вже з нового навчального року. А поки тут лагодитимуть сходи, надзвичайники перевірять безпеку у всіх навчальних закладах міста. Богдана Струк, Олег Гонтарчук, Факти, ICTV. Усього одна цифра стала причиною цілого скандалу на Миколаївщині. Там 20 людей із пайщиків перетворилися на працівників через помилку в податковій декларації фірми-орендаря. А працівникам субсидії не призначають, адже вони на папері отримують непогану зарплатню. Правоохоронці порушили кримінальне провадження, але справа стоїть на місці вже 5 місяців. Представники фірми затягують процес. Я все жду її, тої субсидії жду, а її нема. Люди получають, а її нема. Яка зарплата? 75, 6-й год, бабі, де? Я їсти можу зварити. 75-річна Зоя Кравчук не отримає субсидію через неправдиві дані. Фірма, що орендує земельні паї в селі, заявила податкові. У 2015 році старенька отримувала в них заробітну плату. Жінка обурена, все життя працювала дояркою і до фірми не має жодного відношення. Тепер без субсидії з мінімальною пенсією у 1500 гривень їй не прожити. Пакацію зрізали, бо не було чим палити. Хотіла купити дров, та й грошей нема, та купили сини. А на цей год то хто його знає? У соцслужбі посилаються на дані податкової. Мовляв, із зарплатою 6 тисяч гривень Зоя Федорівна не може розраховувати на субсидію. Отримана відповідь з Державної фіскальної служби. Всі доходи враховані. За попереднім розрахунком на ту ціну вугілля та скрапленого газу, яка діяла в червні 2016 року, субсидія за розрахунком не вийшла. Дані про заробітну плату – помилка, заявила директорка фірми. Хлопець, що заповнював документи до податкової, переплутав одну цифру податкового коду, і всі 20 пайщиків перетворилися на працівників. У мене з нею трудових відносин не було, в мене в штатному розкладі її немає. У мене просто технічна помилка була. Ще у жовтні правоохоронці порушили кримінальне провадження за привласнення розтрату майна. За 5 місяців слідство не зрушило з місця. Нині у справі новий слідчий. Він нарешті затребував документи у фірми. Але тепер слідство затягує директорка. Вона надала дані за минулий, а на 2015 рік. Було надано нею
певний незначний перелік документів, з якого ми поки не можемо робити жодних висновків. До кінця березня правоохоронці обіцяють закінчити перевірку документів. В управлінні соцзахисту перераховують субсидію лише за новими довідками з податкової або ж за рішенням суду. Тож, аби нарешті отримати обіцяні державою пільги, пані Зої доведеться оббити ще чимало порогів. Олена Горячева, Олексій Уманський, «Факти», ICTV. У Миколаєві військовий бензовоз в'їхав у зоомагазин. ДТП сталося близько третьої дня. В автомобілі «Урал» відмовили гальма. Водій втратив керування, машина вилетіла на тротуар і врізалася в будівлю, наполовину заїхавши у приміщення. На місце прибули кілька груп рятувальників, адже в цистерні було 5 тонн диспалива. Аби воно не спалахнуло, фахівці обробили ємність шаром піни. Загинув матрос-контрактник, який сидів на пасажирському сидінні. Його затисло металевою конструкцією. Водій серйозно не постраждав. Лише переляком відбулися працівники магазину. Слышу, не знаю, яким макаром, глянула на стекло, стекло лопається, тріщить. Що-то чорне. Возле окна сиділа моя напарниця. Вижу, на її місці пустота, починаю кричати: «Таня, Таня, де ти?» Этот самый... Выскочила со своего места, смотрю, она возле моей витрины лежит на полу на четвереньках. Жива, здорова. А далі ми продовжуємо серію сюжетів про чистоту українських міст. Про Одесу та Харків ми вже розповідали. Нині черга дійшла до Києва. У столиці України 60 незаконних сміттєзвалищ. Купи бруду на вулицях. Знайти винного неможливо, адже чиновники кивають одне на одного. Вихід є – громадські толоки. Тож озброїмося віниками, граблями і гайда завтра прибирати вулиці. Центр Чепуриця. Окраїни чекають. На Хрещатику і Майдані уже чисто, та плитка досі побита. «Київсвітло» дофарбовує ліхтарі і перевіряє плафони. Їх тут аж 120, і на центральній вулиці вони вціліли. А від'їхати на Арсенальну, нарікають працівники, все потрощили вандали. Буває там по штук 10 навіть. Да. Оце ж, мабуть, молодь іде десь у ничу. Нема що робити, свою дурість показують. Навели чистотою парку партизанської слави. Два тижні соцмережі рясніли фотографіями з прилеглих вулиць, завалених сміттям. Працівниця «Київзеленбуду» стверджує, комунальники прибирають зранку до ночі. Та баки завалюють місцеві з приватного сектору. В 11 вечора з тележкою везуть отакі мішки. Тут вже повно мусора, ставить біля мусора, але вони кажуть, що їм теж нема куди діватися. Та є у Києві ділянки, за які взагалі ніхто не відповідає. На смітті облаштувався циганський табір в Старій Дарниці. За територію нині судяться. За спробу зняти – тут б'ють. Під естакадою від Лебідської до Дружби народів краще не проходити. Прямо на голову може впасти шматок асфальту. А це район метро Лівобережна. Скоро тут буде Євробачення. Ось ладнають дороги і мости. А поряд справжній смітник. Багато років побиті плити, апофеоз – ялинка ще від Нового року. Новий рік на Лівобережжі ніяк не закінчиться. Ось хтось викинув ялинку, цю стежину між собою, між цими мешканці називають сміттєвою, адже по боках прибирають, а по центру непотріб не зникає майже ніколи. Аналогічна ситуація на Позняках. Між двома парковками – справжнє поле чудес, хіба що без золотих монет. Олександр ходить тут регулярно і вже може оцінити давність сміття. Воно тут вже не летить, воно його вже просто скидувати сюди, мабуть, місяцями точно. Тому що він вже є вицвівши і пакети, і бутилки. Почти місяць снігу нету. Уже все как бы чистенько, в принципе, везде, там убирают, возле дома у нас. В принципе, наверное, одному уборщику, если бы он прошел бы, за час. Його аналогічне відео у Фейсбук набрало 1000 переглядів і купу обурених коментарів. Та міська адміністрація не реагує. Там радять телефонувати 1551 чи через район шукати свого інспектора з благоустрою. В столиці їх уже 100, вони вирішують, кого треба штрафувати. Та гроші настільки маленькі, від 340 до 1700 гривень, а процедура настільки складна, що навіть чиновники хапаються за голову. Це мінімальні штрафи, і вони не можуть вирішити проблему. Що відбувається? Наприклад, ви бачили там стихійні сміттєзвалища, де завезено там багато будівельного сміття, наприклад, мусору. Максимальний штраф, що може виписати інспектор, складає 1700 гривень. А собівартість навіть прибирання складає в рази більше.
Подіяти зможе штраф від 3000 гривень за виконаний недопалок до 40000 для організації, яка систематично смітить. Проєкт закону уже написали. Поки ж для інспекторів у Києві розробляють електронну платформу «Чисте місто», де буде чітко видно, хто за що відповідає. Вже з цього тижня у Києві обіцяють толоки щовихідних. Чепурити місто інтенсивно почнуть, як тільки встановиться справжня весна. Ольга Чайкор, Тортурович, Олександр Чесноков, «Факти ICTV». Надзвичайна ситуація в аеропорту Окленда в Новій Зеландії. Поліція застрелила собаку, бо той заважав роботі литовища. Службовий пес, якому ще й року не виповнилося, втік після тренування. Спочатку його не могли знайти, згодом помітили на злітно-посадковій смузі. Та зловити ніяк не вдавалося, хоча його заманювали їжею та іграшками. Десятки літаків не змогли вчасно вилетіти з аеропорту, тож адміністрація литовища звернулася до поліцейських, попросили застрелити тварину. Служба авіаційної безпеки пояснила, це був умишлений крок. Інцидент викликав хвилю обурення у соцмережах. Жителі Нової Зеландії назвали вчинок жорстоким. Повернутися до нормального життя, знайти роботу та знову побачити своїх дітей. У Харківській області працює центр реабілітації жінок, які відсиділи строк за ґратами. Це єдиний в Україні центр, що працює за європейською програмою реабілітації за підтримки шведського уряду. За 6 років тут побували понад 200 жінок. Вона мене цілує, да? Я з ним розмовляю, да? Моє хороше, моє хороше. Вона пестить їх за вушком, переживає, коли хворіють, та знає, коли нагодувати. Доглядати за домашніми тваринами Світлана навчилася тут, у центрі реабілітації для колишніх ув'язнених. І саме це після 9 років колонії допомагає їй вижити. За ґрати жінка потрапила у 25 років за вбивство. Я завжди вирішувала проблеми. От як це є проблема, я випила, що ні проблем. Оказується, ну ще більше, оказується, проблеми з'являються. Ну зараз я зрозуміла, що ні к чому навіть от це... спиртное, абсолютно нічому. Днями своє невеличке кроляче господарство жінка передала напарниці. В центрі можна бути до 6 місяців. Термін Світлани сплив. Жінка знайшла роботу в місцевого фермера. Тепер, каже, точно забере сина і хоча б раз у житті побачить море. Таких, як Світлана, тут трохи більше десятка. Да, я навіть по-другому почала розмовляти. А зараз я розумію, що я забула слово «спасибо», я забула слово «извините». Зараз все це повертається. Галина не хоче показувати обличчя. Важко розпочинати нове життя з тавром колишня ув'язнена. Сьогодні вона чергова по їдальні. Каже, забула навіть, як варити борщ. Треба всьому вчитися знову. Там, за колючим дротом, ув'язнені працюють по 16 годин на добу, а виходять на волю без копійки. У більшості немає документів, їхнє житло зазвичай забирають родичі, а на роботу з судимістю майже ніколи не беруть. Тут жінці допомогли відновити документи, і днями вона вперше отримала пенсію. З сестрою, з племянницею, ми зараз налажені відносини, все дуже добре, вони мені допомагають, вони мені вірять. Вот, хотя сразу не верили, где я. Вообще не верили. Я сама не верила, что существует такой дом. Реабілітаційний центр розташований у селищі Краснопавлівка Лозівського району. Тут одночасно можуть жити не більше 18 жінок із 10 колоній України. Мешкають по троє в кімнаті. У кожному боксі душова, туалет, є кухня, їдальня та пральня кімната. Дівчинки всі складають всі речі, які потрібно постирати, і відповідальна дівчинка стирає. Это как один из навыков – брать на себя обязанность, вот ответственность какую-то, уметь. Центр працює за європейською програмою реабілітації. Єдиний на всю Україну, створений за підтримки шведського уряду. За 6 років тут побували понад 200 жінок. У закладі допомагають із працевлаштуванням, підтримують психологічно та позбавляють від хімічної залежності. Після реабілітації до кримінального життя повертаються лише 7% колишніх ув'язнених. Без програми ця цифра в 10 разів більша. Уряд не сплачує, не утримує, не витрачає податки громадян своїх на утримання виправних закладів для жінок, а створюють всі необхідні умови, щоб навпаки жінка працювала і сплачувала податки. Тим самим була такою ж повноцінною громадянкою своєї держави, як і всі інші. Ще на початку проєкту шведи попередили, у разі успішних показників центр передадуть під опіку українського уряду. На останній сесії облради на базі центру створили комунальне підприємство. З бюджету платитимуть за комунальні послуги та зарплати соціальним працівникам. Далі сподіваються на підтримку донорів, кажуть обладміністрації. Та додають, нині знайти притулок у центрі можуть також жінки, які постраждали від домашнього насильства або торгівлі людьми. Тетяна Дуцяк, Ігор Тамбій, «Факти ICTV». Я вам дякую за увагу, гарних вам вихідних і до зустрічі.